проведення, облаштувати новий пункт постійної вашої дислокації. Ну і, звичайно, після цього все зробити протягом 10 діб, після цього відбути відпустки згідно рішення командира батальйоном, не знижаючи бойової готовності відповідно до тих завдань, які перед батальйоном все ж таки стоять. В подальшому облаштування, найкоротший термін, пункту постійної дислокації. Батальйон залишається в Маріуполі. Він поправо становиться Маріупольським батальйоном морської піхоти. Планується суттєве нарощення спроможності батальйону. Фактично батальйон буде реорганізований в окремий батальйон. Після ваших відпусток почнеться активна фаза підготовки оновленого батальйона Маріупольського батальйону морської піхоти. Командування військово-морських сил впевнено повністю, що ви з цим завданням також успішно справитесь, як ви блискуче виконували бойові завдання в зоні бойових дій. Я від себе особисто дуже вдячний за вашу мужність, героїзм, високий професіоналізм, який ви проявили під час виконання завдань. Зачитайте накази.